Новий виток подій у старій справі про землю навколо універмагу «Київ», причому кримінальний. Поки Харківський апеляційний суд вирішує, кому таки хазяйнувати у торговому середмісті Сум, активістам із числа дрібних підприємців нехтують автівку. За що і хто може за цим стояти – далі. 16 березня. Харків. Апеляційний суд. Тут наразі вирішують, кому бути господарем навколо універмагу «Київ». У справі вже кілька сторін. Головні з них – Сумська міська рада разом із дрібними торгівцями і приватний бізнес, підприємиця Тетяна Дашутіна і ТОВ «Укртехносинтез». Останні вимагають визнати право на землю за ними. Мовляв, був відповідний договір, який украли. Так трапилось, що на сьогоднішній день немає цього договору, слідство триває і на якій стадії воно перебуває, мені невідомо. Однак я вважаю, що якщо будуть знайдені ті, хто його вкрав, звичайно, вони покажуть на тих, хто це замовив. Інша сторона каже, такого документу взагалі не існувало. Договір співпраці щодо будівництва, він не підписувався. Не підписувався вам? Не підписувався мною. Не може наразі визначитись і суд. Під час засідання в Харкові представник тамтешньої прокуратури подав клопотання про перенесення слухання на 8 квітня, щоб вивчити всі матеріали ретельніше. У Сумах же прокуратурі та СБУ доведеться розбиратися в іншому – шукати того, хто пошкодив у ніч напередодні судового засідання машину активіста кооперативу «Майбутнє», що виступає проти передачі землі Дашутіним. Ми просто хочемо напряму працювати в місті, наплатити гроші місту. На заправці на вулиці Металургів злочинці молотком розбили в його автівці скло і порізали колеса. Члени кооперативу «Майбутнє» впевнені – злочин напряму пов'язаний з позицією Олександра Сердюка щодо земельної ділянки біля універмагу. Наразі, кажуть представники дрібних торговців, вони готують відповідні заяви до силовиків. Міліція ж за фактом уже проводить перевірки. Повідомлення про пошкодження автомобіля надійшло від власника цього транспортного засобу 16 березня об 11 годині. Даний факт працівники міліції одразу зареєстрували до журналу єдиного обліку. І зараз проводиться низка заходів, яка спрямована як на з'ясування обставин даної події, так і на встановлення осіб, причетних до пошкодження автомобіля. Ми будемо вдячні громадянам за будь-яку інформацію, що допоможе слідству. Інформацію можна повідомити в міський відділ міліції, зателефонувавши на номери 567-204 або 611-792. Анонімність ми гарантуємо. Нагадаємо, земля навколо універмагу «Київ» знаходиться у комунальній власності. Наразі там працює близько 300 підприємців. Олена Адаменко, Сергій Лазаренко. На часі новини.